Вулиці Героїв Майдану, яка починається в центрі Чемерівців та прямує до райлікарні, виклали бруківкою. Житель вулиці Ігор Забіяка каже, дорогу вже давно слід було ремонтувати, і ямковий ремонт тут би не допоміг. Нагальна проблема виникла. Юрій Войтов, перший заступник Чемеровецького селищного голови, додає, асфальтне покриття вулиці було вкрай погане і дорогу слід було розширити. У нас тут була дуже проблемна зона, було дуже вузько, машини не могли заїжджати, всюди були пробки. Від асфальту на цій вулиці відмовилися свідомо, каже Чемеровецький селищний голова Олександр Собань. Асфальт це би все коштувало рівно в два рази дорожче. Років 10 вона простоїться гарантовано. А то, що цей асфальт при любих розкладах, при теперішньому якості асфальту, він скільки не вистоює. Бруківку виготовили на Чемеровецькому приватному підприємстві. Селищний голова каже, виробник надає гарантію на свою продукцію на десятиліття та уклав угоду на поточні ремонти вулиці. У нас є домовленості, що якщо виникають проблеми, він просто винімає і нам міняє. Ігор Забіяка розповідає, капремонт, який тривав понад рік, завдавав незручностей мешканцям вулиці та приїжджим, які не могли припаркувати тут автівки. Людина тут проживає, вона однозначно дивиться, кожен вболіває за те, щоб було зроблено якісно, щоб було і відповідно вчасно. Кожна людина на щось жаліється, виникають якісь ті чи інші проблеми. Але в мене принцип є сказати, проблема починається з того, що почни з себе. Бруківку вимощували за гроші громади. Вартість 2 кілометрів кільцевої вулиці, а це 10 тисяч квадратних метрів, майже 4 мільйони гривень. 16 приватних підприємців поділили між собою вулицю та власними силами облаштували тротуари і кишені для паркування машин. Ми закупляли матеріал на тротуар селищна рада, а роботи по цьому, по вмощенню бруківки – абсолютно бізнес. Приблизно від будинку до будинку вони вкладались в межах 20-30 тисяч гривень. Юрій Войтов каже, жителі будинків на Героїв Майдану після капремонту дороги взялися впорядковувати при будинковій території. До вечора люди позабирали все сміття з-під будинків. Буквально за тиждень часу пересапали, посадили квіти і тут його самі утримують. Бруківкою, каже чиновник, викладатимуть у майбутньому вулиці в селищі. Дороги за межами населених пунктів, де курсують багатотонні вантажівки, частково асфальтують чи висипають щебенем. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.